Буквально нещодавно на батьківських зборах ми домовились, що наші маленькі діти мусять просто долучитись до такої акції через те, що діти – це дійсно наше майбутнє. Якщо от ми бачимо сьогодні по цих клунках, по цьому всьому, якщо діти зрозуміли, що це необхідно, то і батьки, і кожна родина. Збирали ми це все протягом тижня. Щодня дітки плели сітку. Дома кожна мама давала дитинці речі, ну, непотрібні, ми їх різали, так, вони вже мали такі роздаткові матеріали, займалися цим на перервах. Знаєш, де служить? Луганську. Луганську служить. Коли ти його останній раз бачила? Жовтні. Малювали татові плакат. А що ти намалювала, тату? Можеш показати? Ми вдома малювали три руки: братик, мама і я. Татові і його колегам передала, ті, які служать. Їх же ж там багато інших татів. Щоб поверталися до своїх сімей, дітей. Ця акція, як на мене, необхідна, тому що ми бачимо, що зараз робиться на Сході, і ми мусимо допомогти. Якщо дитина усвідомила, то кожен дорослий просто змушений усвідомити, підтримати. І ми от хотіли би, щоб дійсно люди, інші школи, інші класи брали з нас приклад, і просто чим можуть. Ніхто нічого не вимагав так, от хто міг, що приніс. Теплий одяг, що їм треба зараз, шарфіки, теплі кофти. Так, що треба, якісь сухофрукти, якась така, от яка не псується їжа. Носки, шарфи будемо віддавати на зону АТО. А як ти своїм татом пишаєшся? Так. Да. Для тебе герой? А я його навіть намалювала. А покажи, можеш нам показати? Це твій тато, так? Так, скільки я танка намалювала. І скільки часу витратила на те, щоб плести? Ну, один день, але в мене просто нема більше тканини. І я не можу шестити. Я хочу, щоб війна зараз закінчилась. Хочу, щоб всі воїни вижили. Слава Україні!